Кошенята, попліткуємо, говоримо про вагітність Насті Каменських. Гайтана, повернення. Лицемірка Камінська, актриса Злата Огнєвіч та презентація альбому «Чів». Можете зручніше набрати чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в дірект мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, давайте поговоримо про Настю Каменських. Ви знаєте моє неоднозначне ставлення до цієї співачки в контексті скандалів, інтриг, лицемірства і т.д., і т.д., і т.д. Але хотілося б звернути увагу на дещо інше. Презентувала Каменських композицію та нове музичне відео. І запостила частинку відоса в своєму інстаграмі. І там я бачу наступний коментар. Я просто скажу: Настя, чому ти не народжуєш? Є купа технологій, в чому загвоздка? Народжуй і все буде в тебе добре. Люди, людоньки, я дуже хочу звернутися до вас. В першу чергу до тих, хто пише подібні коментарі. Не можна такі недоречні коменти залишати. Не можна нав'язувати своє бачення сім'ї та народжуваності. Не можна казати жінці: а чому ти ще не народила? Це не етично, це переходить межі адекватного. У кожної людини є своє бачення і розуміння, коли стати матір'ю, батьком, коли і як створювати цю сім'ю, скільки дітей народжувати, в якому віці народжувати. Не можна так робити, це дуже неетично, це дуже неправильно. Тому, будь ласочка, майте на увазі, коли ви пишете коментар тій же артистці, можливо, вона прочитає, можливо, не прочитає, можливо, їй байдуже, а можливо, їй не байдуже. І ви повинні трішечки думати про почуття іншої людини. Давайте виховувати в собі цю толерантність, тому що такі зауваження, вони могли бути в 90-х, в нульових. Зараз світ змінюється, ми змінюємось, українське суспільство змінюється. Давайте мати взаємну повагу. Навіть при моєму неоднозначному відношенні, ставленні до Каменських, я жодним чином не буду говорити на подібні теми і не буду казати: Настю, коли ти вже народиш? От поки не народиш, щасливою не станеш. Звідки такі джунглі у людей? Тому, Настю, правильно робиш, що не реагуєш на подібні коментарі, а я до вас звернувся з проханням. Будь ласка, зрозумійте, що є певні речі, про які не потрібно говорити і тим паче вимагати від інших людей. У кожного свої маркери моралі, бачення, сприйняття і розуміння, що таке сім'я. Погоджуйтесь з моєю думкою чи ні, давайте поспілкуємось. А прямо зараз ми з вами перейдемо до... Ой, Гайтане! Спочатку переглянемо відео. Друзі, я хочу поділитися з вами важливою новиною. З 2003 року я мала честь співпрацювати з музичним холдингом Levina Music. Це було неймовірно, бо ми спільно зробили багато гарної музики і досягли багатьох цілей. Адже в цьому році ми вирішили припинити нашу співпрацю, завершити її з повагою та взаємопорозумінням. Від усього серця я хочу подякувати всій команді за довіру, за професійну підтримку протягом всіх цих років. Для мене це новий етап. Ми з керівництвом Levina Music підписали угоду, що не маємо жодних претензій один до одного, в тому числі і фінансових. А також, що всі права на пісні, альбоми та кліпи залишаються мені. Я капітан свого корабля, і я запрошую вас у цю подорож, друзі. Рухаємось вперед з позитивними емоціями. До нових вражень. З вірою в майбутнє. Ваша Гайтана. З любов'ю і повагою. В контексті повернення Гайтани дуже хотілося би зняти з нею інтерв'ю, адже співачка тривалий час не з'являлась на публіці, ходило багато чуток про її чоловіка, про неї саму. І взагалі, ви знаєте, це така історія повернення, камбек,
завищене очікування до Гайтани, знаючи, який в неї неймовірний вокал, який в неї свого часу був репертуар. І якщо Гайтана не буде гнатися за трендами, можливо, вона зможе посісти своє місце в шоу-бізнесі, зайняти цю нішу, яка була колись. А може бути навпаки, якщо вона буде ганятися за трендами, сучасним звучанням, вона може втратити ту аудиторію, яка до неї звикла і яка так чекає на повернення Гайтани. Написав її чоловіку і продюсеру водночас. Олександре, привіт! В зв'язку з поверненням Гайтани з новою музикою хочу запросити співачку на онлайн-інтерв'ю в рамках моєї співпраці з Oboz.ua. Зможемо поспілкуватись? Він мені пише: «Привіт, ну не хочет она давати інтерв'ю, смайлик. Некоторые люди занимаются музыкой в удовольствии, а не ради популярности или денег. Тем более я работаю с Sony Music, и у нее нет необходимости в деньгах. В то же время есть свобода в творчестве, что хочет, то и пишет, не думая о хите и запросах, форматах так называемого рынка в лапках. Так что напиши, что я опять не даю ей давать интервью или что вообще сказал, что ей не место в музыке. Будет весело. Хейтеры – самые активные комментаторы». Звідки така позиція ображеного хлопчика? Ну, ми намацали, натицяли, нацицяли щось правдиве, ось ту істину, що є все ж таки моменти в їх біографії, пов'язані, до речі, з релігією. Там взагалі якась складна історія. Не буду зараз переходити в деталі, тому що не знаю подробиць, це все треба вивчати, але не суть. Якщо тобі нема на що ображатись, якщо ти сприймаєш все спокійно, якщо тим паче просто чутки, які взагалі не відповідають реальності, чому ти так гостро на це реагуєш? Я у відповідь написав: «Олександре, ну як маленькі діти, чесне слово, я роблю свою роботу, ви свою. І ви чудово знаєте, що інтерв'ю та інформаційна присутність артиста в медіа – невід'ємна частина промо. Я запросив, ви відмовили. Окей, це ваша справа. Гарного вечора». Ось такий у нас вийшов діалог. На жаль, з Гайтаною не поспілкуємось. Багато загадок навколо цієї співачки останнім часом. Тому, кошенята, домашнє завдання, кому що відомо про життя Гайтани зараз, надсилайте в директ мого інстаграму. А любі мої друзі, а це Слава Камінська презентувала з якимось новим артистом, а не в контексті образ, будь ласка. От звертаю зараз до цього артиста, з яким вона в дуеті. Тому що я не встигаю відслідковувати за новими іменами. Занадто багато нових артистів. І просто їде дах, коли ти починаєш кожного детально вивчати. Коротше, з новим артистом записує дует Слава Камінська. А українською мовою, звичайно, що? Пише пост українською. «Львів – особливо для мене місто. Місто мого спокою і натхнення. Місто, де мене ніколи не цькували за мову, якою я спілкуюся, бо в мене в душі дещо більше. Любов до рідної землі. Боже мій, який красивий пост». А як це лягає, Камінська, в концепції твого позиціонування, коли ти, моя дорогенька, можеш наганяти на мене ботів, це вже пройдений етап, я знаю чудово твої методи, як ти працюєш з хейтом, але ж давай поговоримо. Твоя прем'єра. Пісня українською, пост українською. В тебе особлива любов до рідної землі. Говорю зараз про медійних людей, будь ласочка. Ти знімаєш відео у Львові і потім спокійно виїздиш в Нідерланди і продовжуєш любити Україну на відстані. Спілкуючись російською, вриваючись зі своїм гострим язиком в дуже соціальні теми, пропагуючи, по суті, наративи країни болот. Я не розумію, як це працює, як можна бути українкою, тобто вона щиро в це вірить, чи це таке загравання і спеціальна провокація. Ти зараз випустиш пісню українською мовою, лірично, і думаю, що тебе зараз всі полюблять, всі забули твої строкаті вислови, бо ти ж відчуваєш ущемлення. От просто не можу зрозуміти, як працює патріотизм у подібних медійних людей. Як? Поясніть мені, будь ласка. Можливо, у вас є якісь думки для розмірковування, і я щось пропустив. Пишіть, з задоволенням подискутуємо, тому що я не знаходжу розумного зерна, аби
пояснити для самого себе дії Слави Камінської. Давайте спілкуватись. Я в шоці. Я спеціально записала мамину реакцію на кліп і, коротше кажучи, я тепер не знаю, що робити. Мама побачила кліп і реакція мені не дуже подобається. Мама, краще мені не доживати б до цих часів було. Мама, але так вийшло. Але так вийшло. Злата Огнєвіч, хотіла вона привернути в такий спосіб увагу до прем'єри свого кліпу. Я просто намагаюсь зараз підібрати влучні слова, але в мене їх немає. Злато, ну невже настільки ти в стані відчаю, що не можеш нічого більше запропонувати своєму глядачеві, як цей сюр? Бідна мама, господи, вже Цибульська протролила. Мам, чуєш, зараз така тема, типу, щоб кліп залітав, треба, щоб хтось з дуже близьких людей записав відео, що кліп повна херня. Ти можеш записати мені кружочок, що мій кліп повна херня? Хто таку херню придумав? Тільки лінивий про це не поговорив. Твої акторські здібності – це просто вищий пілотаж. Дивись, у чому проблема, Злато. Пісня дуже слабка. В тебе є проблеми з репертуаром. Але змогла ж з Шумеєм, Буревіями порвати. Просто порвати глядацькі серця. Пісня стала гімном кохання. Пісня неймовірна. І ти ж можеш звучати крутезно. В тебе є усе необхідне для цього. В тебе неймовірний вокал, класна зовнішність, ти яскрава, ти приваблива, талановита. Але коли ти не в контексті дуету з кимось, ти виходиш за рамки звучання потенційної хітовості, і кліп, який ти пропонуєш, я його ще не бачив, там треба подивитись, вийшла вже прем'єра чи ні. Але ті промо-ролики, які ти підготувала, якщо це була спрямована піар-акція, молодець, це спрацювало. Але чомусь мені здається, що Злата Огнєвіч була абсолютно щира в тому, що вона знімала зі своєю мамою загалом. Але ні, воно так не працює. Ти лише підкреслила свої слабкі сторони. І це працює проти артиста, на жаль. Тому, Злато, будь ласочка, звертаюсь до тебе, до твоєї команди. Знайдіть класного райтера. Знайдіть хітові пісні, знайдіть те звучання, яким буде виділятися саме Злата в українському шоу-бізнесі. І просто робіть якісну музику з класним, якісним промоушеном, а не ось це все, що ми побачили. Як вам такий прогрів творчості від Злати Огнєвіч? Хочу почути ваші думки. І на завершення давайте поговоримо про закритий показ, прослуховування нового альбому від артиста Чів, альбом «Нуар». Ви – атлас просторі. Буде разом, щоб сховати свій цік, ці оазі. Точно? Нас тут забор. Це додаткова плата. Знаєш, так чудово проглядатись кожен день без тебе. Було дуже багато зірок. Маша Кондратенко, Скайлер, Маша Данілова, хто ще, Слава Соломко, Ен Лео та багато нових артистів, про яких ви принаймні щось вже точно чули. І мені здається, що на сьогоднішній день Secret Service ледве не єдиний, можу помилятись, хто проводить в такій великій кількості закриті заходи, покази, промоушен, програми для своїх артистів. І це круто. І мене тішить та думка, що
не дивлячись на тяжкі часи, в які ми живемо, ми продовжуємо жити. Ми продовжуємо щось створювати і робити усе задля того, аби українці встояли. І культура в контексті воєнного часу, вона теж важлива, друзі. Тому я вдячний кожному організатору за проведення цього заходу. Окрема подяка Чіву, який об'єднав серця усіх людей, усіх присутніх своєю музикою. Альбом буде бомбезним, не хочу спойлерити, але мені здається, це один із кращих альбомів 2023 року. Тому як тільки-но вийде прем'єра, будь ласочка, переходьте в Spotify, Apple Music, скачуйте, тому що є що послухати. Це дуже якісний та крутий артист. Я це відразу для себе зрозумів після того, як почув «Гарно так», а потім, коли вже відвідав перший його концерт. Тому Чів неймовірний. Наші політкові серця віддаємо Чіву. Захід був класним, душевним, по-домашньому, як то кажуть. Тож ще раз велика подяка за те, що в складні часи вдається проводити культурні заходи. Не забувайте, друзі, будь ласочка, донатити, підтримувати нашу армію, наших захисників та захисниць. Дякую кожному, хто боронить нашу Україну. Без вас неможливе майбутнє нашої країни. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Політок». Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.